Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня долгожданный агрогороскоп поливов в ноябре месяце 2022 года, время киевское. Начинается этот месяц с тех дней, когда нельзя поливать. Смотрите, растущая луна в знаке Водолей. Ни в коем случае не поливаем в этот период, растения заняты дыханием. И если вы корни поливаете, то начинается загнивание, клеточки гниют, и растение постепенно погибает. Вот поздно вечером, уже второго, после 20 часов 48 минут, Луна зайдет в знак Рыбы, значит, после 21 часа, пожалуйста, можете начинать поливать. Ну, а лучше это сделать вот 3 и 4 в знаке Рыбы. И здесь мы пишем, что можно и подкормочки. Напоминаем, вегетация уже очень слабо идет. Дни короткие, если кто-то досвечивает, но все равно вегетация без солнышка не такая, поэтому подкормки, пожалуйста, в этот период 50% от того, что рекомендуется по инструкции. Далее период у нас такой, что поливай, не поливай, не будет проблем, как это в период знака стихии воздуха. В Овне 5 и 6 бесполезные поливы, растения просто не воспринимают воду, они заняты очень важными событиями в своей жизни. И снова же придет время, мы с вами разберем и эту тему. Далее 7 уже утром начинается период Тельца, 8 и 9, ну о 9 сейчас мы более подробно расскажем. Хочу обратить внимание, вот здесь у нас поливы, смотрите, 7 и 8. И не пишу в Тельце подкормки. Это очень серьезные такие 2 дня, и утро будет 9. Дело в том, что лунное затмение нас ожидает 8. И очень-очень серьезный период. Поэтому только поливы здесь, подкормки нельзя давать. И вот мы сейчас рассмотрим, смотрите, 9 это переход Луны из Тельца в знак Близнецы в 15:38. Постарайтесь поливы сделать до 12 часов. Нельзя будет поливать после 12 часов 9, 10 и 11. Пожалуйста, 12, 13 и 14 желательно до 14 часов провести поливы. И вот здесь, пожалуйста, подкормочки. Подкормочки всегда лучше делать именно на ночь. Поэтому подкормки делайте 12-13 вечером. Снова же 50% от того, что дается в инструкции. Ну, а здесь у нас дальше во Льве Луна. И, естественно, эти поливы бесполезны. Но, по крайней мере, это не опасно для жизни растений. Это будет происходить 14 после 15 часов. Во Льве 15 и 16 ноября. Ну, а после бесполезных поливов начинается очень хороший период. Это время Луны в знаке Девы. Это убывающая Луна. И, естественно, в этот период можно и подкормочки выделять, но снова же 50% в осенний период и зимой 50% от инструкции. И можно это делать поливой подкормки 17, 18, а вот 19 будьте внимательны. До 9 часов утра постарайтесь все сделать. Далее уже начинаются энергии знака Весы, хотя переход будет в 12:59, но энергии уже начинают работать за 6 часов. То есть 3 градуса вот этих переходных начинают уже налаживаться энергии знака Весов. Поэтому после 9 часов 19 не поливаем. Далее 20 и 21 не поливаем. Это опасное время. Только вечером после 20 часов, уже 21 в Скорпионе, при необходимости можно уже делать влагозарядку почвы. Это и комнатные растения, ну а в теплых странах и открытый грунт. Знаем, что вы смотрите нас, и в теплых странах, пожалуйста, используйте во благо вот эту информацию. Зато уже 22 и 23 можно и поливы, и подкормки. Знак Скорпион будет. Это энергия стихии воды. Ну и здесь у нас, видите, пишут 30% от того, что рекомендуется по инструкции. А почему? Да потому что, смотрите, 24-го новолуния растение словно засыпает. Это такое состояние Гекаты, поэтому подкормочки минимальные нужно делать вот 22 и 23. 24 бесполезно в Стрельце делать
подкормочки. И смотрите, еще у нас такой период будет и 25-го. Вечером, это уже поздно будет, конечно, вечером, ночью в 23:19 Луна перейдет в знак Козерог. И если уж срочно надо, тогда после 23 часов можно заняться поливами. И здесь же можно поливами заняться 26 и 27. И здесь чуть-чуть уже больше, 50% подкормочки даем. В Козероге, Дни Корня, ну и позади уже новолуние, позади черная луна, и можно уже дать растениям и питание. 28 и 29 круглосуточно нельзя поливать растения. И только вот 30 с 2 часов ночи 16 минут начинается период рыб. Это стихия воды, можно и поливы, и подкормочки. Но помним 50% от того, что рекомендуется по инструкции. А теперь пришло время сделать скрин. Мы прощаемся с вами. Наше видео подготовлено авторами канала Раисой Горяченко и Александром Волик. Желаем вам здравия и вашим растениям. Берегите, внимательно относитесь к своим растениям, тем более, что сейчас такой сложный период для них. Тепла, уюта в ваших домах. І до нових встреч на нашому каналі. А тепер наш агрогороскоп українською мовою. Розглянемо агрогороскоп поливів рослин в листопаді 2022 року, час київський. Починається місяць в знаці Водолій. Це час, коли не можна поливати рослини. Якщо поливати, коріння починає загнивати і рослина гине. Тому 1 та 2 не поливаємо. Тільки увечері, після 21 години 2 листопада, якщо дуже-дуже треба, то поливаємо рослинки. Ну, а вже 3 та 4 листопада в рибах. Ось цей час дуже добрий для того, щоб поливати та проводити підживлення рослин. Але нагадую, що підживлення в час, коли мало сонця, короткий світовий день, тільки беремо 50% від того, що рекомендують ті, хто виробляє ці добрива. У кожного свої добрива, я це знаю, тому читайте інструкцію. 3-4 гарно поливати та проводити підживлення рослин. Далі знак Овен, це буде у нас 5 та 6 листопада. Можете поливати, можете не поливати, але підживлення не проводьте, тому що це дуже недобре для рослин. Коріння горять. Далі йде такий період, прошу уваги, це період місячного затемнення 8-го. Тому в Тільці Телець у нас буде 7 та 8 листопада 9-го. 9-го ми зараз окремо подивимося, тому прошу вас, 7-8 тільки поливи. Коли місячне затемнення і повний місяць, не можна в цей час давати підживлення рослинам. Дуже важко їм буде сприймати взагалі і воду, дуже важкий час для рослин, для землі, для людей. І тому, будь ласка, тільки водичка, тепла, гарна водичка для рослин. А тепер розглянемо дуже добре оцей день, 9 листопада. Ось дивіться, зранку і до 15 годин 38 хвилини буде ще місяць в знаці Телець. Але далі будуть близнюки уже після 15:38. Що робимо? До 12 години дня зранку робимо поливи. Тільки поливи. Це у нас час ще після місячного затемнення. А уже після 12 години 9, 10 та 11 ні в якому разі не можна поливати рослини. Тим більше підживлення проводить. Дуже недобрий час для цього, щоб ми поливали, тому що коріння починають загнивати. Рослини в цей час займаються диханням. І тому, якщо будемо поливати, то кожна клітиночка закривається водою і потихеньку починає гинути, задихається. І тому в цей час не поливаємо.
Ну, а далі є довгий час, який можна займатися поливом і трошечки дати їм ще й підживлення. Ну, а коли це можна зробити, от вже 12, 13 та 14 бажано все зробити до 14 години 14 листопада. Чому? Далі у нас буде знак Лев, а Лев – це знак вогню. В цей час поливи не дають результату. Тому, бачите, коли можна і полити, і дати підживлення рослинам. В цей час у нас 50% підживлення йде, можна використовувати для того, щоб рослинам дати живлення тими добривами, які ви використовуєте. Далі йдемо, далі Лев. А Лев у нас буде і після 15 години вже 14 листопада, 15 і 16. Не поливаємо в цей час. Хоча, якщо ви хочете поливати, ви можете полити, але рослини не сприймають в цей час воду. Просто не сприймають. А ось дивіться, коли вже можна полити і дати трошечки підживлення. Це можна зробити 17, 18 та 19 зранку до 9 години ранку. Це знак Діва, а в Діві тим більше дуже гарний час, спадний місяць, можна і поливати, і давати живлення рослинам. Використовуйте цей час саме для цього. Тут 50% для того, щоб використати от ті добрива, які ви маєте. Далі у нас час, коли не можна поливати. Це у нас перехід 19-го в знак Терези. Ви скажете, що в 12:59 не чекайте цього часу, до 9 ранку зробіть, тому що оці 6 годин переходних, плюс і мінус 6 годин, вони дуже важливі і складні для рослин. Тому в Терезах вже після 9 години 19-го до кінця доби, а також 20-го та 21-го не поливаємо рослини. В цей час рослини зайняті диханням. А ось дивіться, ввечері 21-го після 19-ї години, а краще після 20-ї години, коли вже місяць зайде в Скорпіон, можна поливати рослини. До речі, в Скорпіоні місяць буде 22 та 23. В кінці доби 23 перейде в знак Стрілець, тобто ввечері ще можна гарно полити рослини і дати, до речі, трошечки підживлення. Всього-навсього 30%. Я не просто так написала 30%. Далі у нас йде складний період, стресовий період народження нового місяця, тому і знак, дивіться, який стрілець, коли не можна поливати, але от добрив треба тільки 30%. Дуже складний час для наших рослин. Йдемо далі, а далі 25-го знову буде стрілець, і тільки пізно вночі, 23 години 19 хвилин, місяць перейде в знак Козиріг. І тут буде вже 26 і 27. Ось тут вже можна, після Чорної луни, вже можна і поливати рослини, а також давати їм живлення. І 50% від інструкції. Далі не можна. От знову Водолій, 28-29 місяць буде в знаці Водолій. Це час не для полива. Червоним виділяю, не можна поливати в цей час. Але закінчиться місяць дуже гарно. В знаці Риби 30-го, коли можна і поливати, і давати гарне живлення рослинам. Але пам'ятайте, це осінь пізня, і тому тут 50% від інструкції тих добрив, які нам пропонують ті, хто виробляє. Ось прийшов час зробити скрін. Ми завершуємо сьогоднішнє наше відео. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. До нових зустрічей на нашому каналі. А ми вам бажаємо, щоб ви були здорові та ваші рослини теж були здорові. І хай в кожній оселі буде мир, тепло. До нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока!